Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. У двох лікарів обласної університетської лікарні діагностували коронавірус. Про це повідомила речниця медзакладу Ірина Кошель. За її словами, вони заразилися від хворої на коронавірус пацієнтки із Бучицького району, яку привезли до лікарні з гострою кишковою непрохідністю. Під час обстеження в неї виявилися симптоми коронавірусу. Жінку перевели в інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Далі обстежили 44 контактних із нею людей. Лікарі, які захворіли, це тернополянин і житель Зборівського району. Тернополянину 24 роки, це лікар-інтерн. Зараз на амбулаторному лікуванні. Також зараз встановлюють коло контактних осіб цих лікарів, розповідає Ірина Кошель. Нагадаю, перший медик в області, в якого діагностували коронавірус, це стоматолог із Тернополя. Лабораторно вірус підтвердили 25 березня, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, коронавірус виявили після того, як чоловік повернувся з Австрії. Захворювання не пов'язане з його професійною діяльністю. 26 березня COVID-19 підтвердили у ще одній медпрацівниці. Це медсестра з Монастирського району. Захворіла вона, за словами Володимира Паничева, 12 березня, а 31 березня на Тернопільщині коронавірусом були інфіковані 30 медиків. Сьогодні коронавірус є у 46 медиків області. Із них 35 з Монастирського району, 4 з Кременецького району, 2 зі Заліщицького, 2 з Тернополя і по одному із Козівського, з Бучицького і Зборівського районів. Також двоє нових хворих на коронавірус у Монастириській лікарні. Це 86-річна жінка. Вона у важкому стані через супутню патологію. Про це повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря Стефанія Підгірна. Інший пацієнт, за її словами, у стані середньої важкості. Загалом в області 168 людей, у яких виявили COVID-19. 3 випадки летальні, 32 випадки залишаються під підозрою, повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. 155 – це дорослі, 13 випадків – діти. Розподіл за територіями виглядає таким чином. Монастирський район – 112 випадків, 6 дітей. Заліщицький – 18 випадків, 2 дітей. Козівський – 13 випадків, 2 дітей. Місто Тернопіль – 9 випадків, 1 дитина. Кременецький – 7 випадків, 2 дітей. І по решті районів Бучач – 3, Підгайці – 3, Бережани – 1, Тернопільський район – 1, і Зборівський – 1. Це всі дорослі, дітей немає. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 16 годину 40 хвилин на коронавірус захворіли 1 362 936 людей у 184 країнах світу. Видужали 292 188 людей, померли 76 373 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 140 510 людей. Там видужали 43 208 осіб, померли 13 798 людей. В Україні 1462 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, із них 45 летальних, 28 пацієнтів одужали. Повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – це 253 людини, далі у Чернівецькій області – 247 осіб і Тернопільській – 168 випадків. Найменше у Харківській області, там один лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. Провести експрес-тести на коронавірус потрібно працівникам підприємств Тернополя, які обслуговують прибудинкові території та квартири жителів обласного центру. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав начальник дільниці товариства з обмеженою відповідальністю Комунерго Тернопіль-3 Володимир Гриниха. Чоловік розповів, 9 слюсарів-ремонтників обслуговують 23 багатоповерхівки на масивах Канада, Злуки та Старий парк. Вони чистять каналізації, ремонтують сантехніку та систему опалення у квартирах. За словами Володимира Гринихи, працівники контактують із жителями, не знаючи про стан їхнього здоров'я. Це вулиця Коновальця, 6. Тут знаходиться дільниця товариства з обмеженою відповідальністю Коменерго Тернопіль-3. Під час карантину довідки видають дистанційно, аварійна служба працює у звичному режимі, каже начальник Володимир Гриниха. Чоловік показує акти виконаних робіт. До вас телефонують, ви не запитуєте, чи люди на самоізоляції, чи на карантині, в якому вони стані? От на рахунок того питаємо, але ж не кожен, одні пускають, каже, що нормально, другі не пустять, каже, у вас є маска. Бахіли, все, ну приходьте так, але ж по-різному.
є, що скажуть правду, а є, що не скажуть правди. Ми ходимо в квартири і тим не менше, ми не знаємо, де ми йдемо. Чи людина, яка в обсервації, чи вона самоізолювалася, мусить прийти, зупинити ту аварію, яка є. 23 числа ніхто ні разу не робив ніяких експрес-аналізів. Абсолютно. Ми йдемо в квартири, ми не знаємо, хто в квартирі. І чи ми не принесли в квартиру ту чи інакше, то самого ми ж того не знаємо. А бажано би комунальників, щоб хоча б раз в тиждень зробити експрес-аналіз. І от Львів всіх, щоденно всіх комунальників роблять експрес-аналізи, а ми як, не знаю, я не знаю, як це сказати, ото болить. Сьогодні до обіду звернення від жителів про аварійні поломки не надходили, каже газоелектрозварювальник Михайло Стецина. Працівники готуються провести санітарну обробку під'їздів біохлором. Сьогодні мають обробити 12. За словами чоловіка, не вистачає респіраторів. Таких респіраторів, як мають міліція, що йде від сліду до цього газу, то все нас спасає. Я сам кропив, роздраження горла йде. Від хлорки. Саме знаєте, що таке подихати цілий день, покропити і подихати в приміщенні, то на свіжому повітрі, в приміщенні. Це така наша праця. Бо ходити по під'їздах, заходити в під'їзд, не знаєте, з ким спілкуються, навіть на виклики йдуть люди, то ми не знаємо, з ким ми спілкуємося. Бо є таких тайних багато по квартирах, що сидять, і ніхто не знає, з чим стикається. А прийти сюди, заразити своїх чи вдома в сім'ю, то теж не проблема. То на вихід є. Давай. Давай. Все. Михайло Мирон зараз обробляє біохлором під'їзд на вулиці Коновальця, 8. Чоловік щодня дезінфікує під'їзди у 5 будинках. За його словами, під час карантину жителі будинків повинні долучатись до дезінфікування поверхів, на яких проживають. Щоб люди хай долучалися до нашої роботи, хай самі би вологі прибрання робили, ручки там протирали в кабінах кнопки, в ліфтових маю на увазі. Щоб самі трохи долучалися до нашої роботи, ми не можемо, тому що ми покропимо це ж воно не на цілий день. Щоб люди, щоб самі себе оберігали. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, чи робити швидкі тести працівникам підприємств, які обслуговують прибудинкові території та квартири, мають вирішувати лікарі. Швидкі тести мають використовувати медики, і саме вони мають приймати рішення стосовно доцільності використання, стосовно працівників ЖЕКів. Якщо у них є запитання, хвилювання з цього приводу, то вони мають розуміти, що вони мають мати засоби захисту, коли вони йдуть на виклик в якусь квартиру. Як розповіла Ольга Ярмоленко, якщо виникають будь-які запитання стосовно потреби у швидких тестах, необхідно звертатись у Тернопільський штаб з ліквідації наслідків поширення коронавірусної інфекції. За її словами, наразі таких звернень від підприємців не було. Я, як і спеціаліст, не бачу необхідності в тому. Тому що вони працюють на сьогоднішній день дистанційно, в плані спілкування з людьми, видачі якихось довідок. А те, що вони здійснюють поточне прибирання в своїх під'їздах, дезінфекцію, це те, що вони повинні були виконувати тільки в даний період, вони повинні це проводити із застосуванням дезінфекційних засобів. Якщо в будинку є людина з підозрою на ковід і треба провести посилене прибирання, крім поточного прибирання, то це не обов'язково повинна робити ця приватна фірма. В нас є в Тернополі дві ліцензованих установи. Одна із них – це міський лабораторний центр. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю годину. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.